Леонтьева Юлия. Самое главное, чтобы вы не забыли, что надо тренироваться в эти дни тоже. По чуть-чуть хотя бы. Директор США лидер. Я искренне хочу, как и вы все, и ваши близкие хотят, чтобы вы достойно представили нашу страну, чтобы столица вами гордилась. И еще раз подчеркиваю, что само право выступать на Олимпийских играх – это плод огромного труда, это большая честь. Поэтому до встречи, хороших вам стартов, самого доброго. Спасибо. Спасибо. По-перше, мені хочеться підкреслити, спорт, як і завжди, так і тепер є послом миру. І те, що навіть війни закінчувалися завжди, коли починалися Олімпійські ігри, це факт, це історія. І мені дуже хочеться, щоб і в нашому суспільстві, не тільки під час Олімпійських ігор, а і після них, і на весь час, панувала злагода, мир і спокій. Це перше. І друге, я переконаний, що всі українці будуть оболівати за нашу команду, будь-то в Івано-Франківську, будь-то в Тернополі, будь-то в Луганську, в Сумах чи в Донецьку. Сьогодні відбулася подія проводів наших київських спортсменів на Олімпіаду у місті Сочі. Вчора відбувалася загальна державна церемонія проводів наших спортсменів на Олімпіаду. Ви знаєте, що участь на Олімпіаді у Сочі приймають 43 українських спортсмени з 9 видів спорту. Місто Київ представлено 8 спортсменами з 4 видів спорту – це біатлон, гірські лижі, шоу-трек і фігурне катання. Щодо очікувань, то, як завжди, ми сподіваємося на більше, але безумовно всі надії, які будуть для украинцев, это безумовно биатлон. Мы готовились на Олимпиаду в Соединенных Штатах Америки, штат Нью-Джерси, город Хаденсак. Так как моя партнерша изначально она была американкой, то есть мы уже 3 года катаемся там. Готовимся там, наш тренер тоже там, поэтому наша база тренировочная. Да. А спонсируют вас Украина? Спонсируют нас родители партнерши. Получается, когда министерство нам оплачивает поездки, соревнования и все. Я с детства мечтала попасть на Олимпиаду и, наверное, уже с партнером. Мы уже с ним 5 лет катаемся в паре. Он уже отставал половину круга. С начала, когда мы начали кататься, мы идем к Олимпиаде вместе. Можно же сказать, 6 лет, когда начала, уже 14 лет катаюсь, и вот каждый день это был стимул такой поехать на Олимпиаду и там хорошо себя представить. Я очень рада представлять Украину. I'm very proud to be representing Ukraine. Я хочу хорошо кататься в Олимпиаде и с партнером, конечно, с Тимом.